20 тисяч медичних масок, 10 тисяч пар оглядових рукавичок та 120 захисних окулярів. Таку допомогу медикам Кіровоградщини передав благодійний фонд «З добром до людей», президентом якого є харків'янка Тетяна Біловол. Ми приїхали для того, щоб в першу чергу сказати велику вдячність медичним працівникам Кіровоградської області, міста Кропивницького за ту титанічну працю, за той професіоналізм, за ту мудрість, що вони себе не щадять і роблять на передовій для того, щоб захистити всіх жителів не тільки цього регіону, а нашої країни від цієї дуже серйозної недуги. Благодійну допомогу від родини Біловолів медзаклади області отримують не вперше. Вже багато років, на протязі 20 років, ця сім'я постійно допомагає нашому району. Тому що Олександр Миколайович був нашим депутатом, він лікар, він з розумінням ставиться до всіх наших проблем. Також і його дружина, яка є очільницею цього благодійного фонду «З добром до людей всеукраїнського». І ви знаєте, коли розпочалася вся історія з коронавірусом, коли пролунав дзвінок Олександра Миколайовича, я отримала радісну звістку про те, що він нам щось допоможе. Нині в регіоні майже половина хворих на коронавірус – саме медичні працівники. Тому наразі засоби індивідуального захисту їм необхідні, як ніколи. Те, що сьогодні фонд і сьогодні Олександр Миколайович нам, ви бачите, цю допомогу сьогодні привіз до обласної лікарні, і тут разом мої колеги, це велике йому спасибі, тому що і рукавички, і маски, і ті окуляри, які там, я знаю, є в коробках, вони нам дуже потрібні. Основну частину благодійних масок, рукавичок та окулярів отримали районні лікарні. Це, що він відкликнувся, це надзвичайно важливо. Чому? Тому що якби сьогодні всі, весь бізнес, чи будемо говорити люди, відкликнулися і підійшли з такими підходами, напевне, ми б ту біду здолали набагато швидше. От і уберегли б медичних працівників, бо нічого нема дорожче людського життя. І він якраз в тому турбується і надає допомогу, яка потрібна. Тому мій святий обов'язок, як медика, як лікаря, як колеги, бути сьогодні серед цих людей, які на передовій сьогодні боронять цю дуже серйозну біду, яка прийшла до нас на Україну. І лікарі, і благодійники зазначають, тільки об'єднавшись, можна побороти пандемію як на Кіровоградщині, так і на території всієї України. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.